Як літати, то тільки душами, обійматися, то крильми. Посідаєм собі під грушею, де сиділи тати, мами, поговоримо і помовчимо, заспіваєм на все село, і по-божому, і по-вовчому, і по-всякому в нас було. Бо не сила, а доля зрушила, потихеньку одна на всіх. Посідаєм собі під грушею, пом'янемо усіх живих, бо самі вже у вирі линемо, наче ниточка сирова. От і був хоч на мить людиною, яка плаче, а не вбиває.